Боже, ну скільки можна? Знов фен не робить. Мам, та його вже давно пора викинути. Він же старий, розвалюється весь той фен. Да, ще чого? Я зараз викину. Давай, мать, я зараз зроблю тобі того фен. Тато зараз зробить. Ну от, готово, мать. Дякую, Віть. Запомни, Дімка, настоящий мужик має вміти сам все зробити. Поняв я, тату, поняв. A few moments later. Чуєш, тату? Дивись, в мене не працювала зарядка, я її сам зробив. Весь в батька. На, це тобі за те, що сам зробив. Дякую. Вітя, ти случайно не знаєш, чого це в нас цілий тиждень все ломиться? Ну, такий період пішов. Ну, що зробиш? Нічого. Ну, це капець якийсь. Коли б не подумав, що так легко заробляти гроші. О, тату, ти дуже вчасно. Зараз буде зарядка готова, 200 гривень. Ну і телефон, але за телефон 500.